Дорогі пускові родослави, дорогі священники, богопосвячені особи, дорогі люди Божі, ми сьогодні прибули на це місце, ми сьогодні є в цьому паломництві, і перше сьогоднішнє читання, воно запрошує нас до певних підвалин, до основи, воно пригадує нам, як чудово Господь створив світ. Все, що він робив, він дивився і говорив, що воно є добре. Все, що може оцінити Бог, ми розуміємо, це є найкраща оцінка. І він сказав, що воно все є чудовим. І людина, як вінець творіння, так само була чудовою. Вона жила в мирі, в цьому порядку, який встановив Господь. І він підтверджував, воно все чудове. І потім Господь в сьомий день творіння, він начебто відходить відпочивати. Він запрошує людину, щоб вона далі продовжувала керувати цим світом. Щоб вона працювала, Господь кличе людину не до відпочинку, але саме до праці, до панування, до відповідальності. Але потім, як ми знаємо, настала інша історія, інша сторінка історії світу, в світ прийшов гріх і поламав все, що було добрим. А людина далі почала, продовжувала працювати, бо без цієї праці не могло бути, але ця праця була для неї, приносила для неї певну втому. Людина цією самою працею могла вбиватися, і ми знаємо певних людей, які вбиваються через перевтому. В одному такому народі, в одній мові, в японській мові, навіть сьогодні є певний термін, який говорить смерть від перевтоми. Тут у нас мусимо вжити два слова, а там є одним словом можна сказати смерть від перевтоми. Це все йде, будемо говорити, не завжди за Божим задумом. Але ми сьогодні святкуємо цей день святого Йосифа, робітника. І знаємо, що в церкві він, це свято, воно постало, будемо говорити, для того, щоб охристианізувати, якщо можна сказати, інше свято праці, яке виникло у світі. Люди святкують цей день праці, пам'ятаєте, за радянські часи, в нас як день свята, то з полиць магазинів зникало м'ясо, зникали інші якісь продукти, бо кожен батько мусив навчити свого сина, як маринувати шашлика, як його їсти. І для мене колись так, я роздумував, для мене такий дисонанс був. Тут начебто говориться день свято праці, а люди в цей день шашлики їдять. Тут начебто свято праці, але так стається, що люди потраплять за один день проїсти, навіть пропити те, що заробили з таким складним трудом за останній місяць або за два. Хтось задає запитання, який сенс? Колись в молодіжному центрі, в одному, в другому, який я провадив, ми собі закладали таку ідею, що в день праці, в це свято праці, ми будемо насправді працювати. І організовували таку толоку. Часом нам це розходилося навіть на два дні, і першого, і другого. Робили дуже багато добрих речей, насправді. На закінчення, так, звичайно, був і шашлик, ковбаски, могли собі трошки потішитися. Але після кожного такого свята праці, ми говорили, є конкретний плід. Світ навколо нас, він насправді ставав іншим. А ми приклали для цього зусилля, і пам'ятаю цих молодих людей, які говорили, ми зробили це. І починали розуміти, починали вірити в те, що є ще інші ділянки, в яких так само, прикладаючи зусилля, по певному часі ми можемо сказати, ми зробили це. Звичайно, ми би небагато зробили, якщо б нам не супроводжував Бог, який і сьогодні повертає нас до підвалин, який сьогодні пригадує нам про дуже важливі речі, які треба зробити сьогодні. Тобто кожна толока, так, вона розпочинається не від самої праці, тільки від того, що господар виходить на свою садибу, до своєї садиби він виходить на поле і говорить, треба зробити оце, оце і оце. А то інше перекладемо на іншу толоку.
Отож, сьогодні, згідно Божого Слова, ми можемо так само подивитися, в чому ми живемо сьогодні, люди, українці, католики, у 2024 році. Ні, треба нікому сьогодні говорити, що часи, які ми переживаємо, вони є часами складними. Так, є таке, якби, прислів'я, є така думка, що такі часи, які ми переживаємо, часи складні, вони роблять сильних людей. Вони створюють сильних людей. Потім кажуть, ті люди сильні, вони створюють часи комфортні. Ці комфортні часи, вони створюють людей слабких, а слабкі, в свою чергу, роблять часи складні. І так по колу. Ми тепер є в одному такому періоді, в якому ми прийшли до цих складних часів і мусимо взяти на себе велику ношу. Яка це є ноша? Сьогодні, коли я опинився в цьому храмі, останній раз я був на паломництві чоловіків в рік Святого Йосифа. І пам'ятаєте, знаєте, така одна дуже промовиста відмінність. Дуже мало чоловіків. Ми всі розуміємо, ми всі знаємо причини цьому. Ми знаємо, яке лихо торкнулося нашої держави. Ми знаємо, скільки з тих чоловіків, які могли бути із нами, вони сьогодні є на передовій або на інших ділянках нашої держави і нас захищають. І треба сказати, завдяки ним ми можемо сьогодні відносно спокійно, так, збиратися в наших храмах, молитися за них у тому числі, за них ми молимося і за них ми дякуємо. Є ще інші, яких не вистачає нам сьогодні на цьому місці, це ті, які паломництво закінчили. І тепер я не кажу про паломництво тільки до цього місця в Гнівані. Вони закінчили паломництво цілого свого життя. Вони виконали свої обов'язки. Вони завершили своє життя. Вони предстали перед Богом, а вони прийшли у той порядок, який Він створив, щоб там перебувати із Ним. Але ми ще є тут, на цьому місці. І ми чудово знаємо, що війна настільки змінила певні речі в нашому суспільстві, і воно не буде таким самим, яким воно було перед війною. Було сказано з цього місця, як говорив ординарій цієї дієцезії Кам'янець-Подільської, єпископ Леон, і він говорив, що сьогодні невіруючих людей стає щоразу менше. Ну, не годиться не погоджуватися з ординарієм, але я хочу сказати дещо, можливо, з іншої інформаційної бульбашки, можливо, з іншого місця. Не досить я, не зовсім я погоджуся з цим словом. І знаю, що навіть під час війни таких людей, принаймні в деяких місцях, стало більше. Навіть тоді, коли нам завдяки Божій допомозі вдалося вистояти в перші місяці, в перший рік цієї повномасштабної війни, і прийшов той момент, коли деякі люди сказали, ми зробили це, але забули, що в цьому, на самому початку, був Бог. Тоді, коли людина скаже, я можу робити свої вибори, я можу робити свої кроки, Бог дав мені право на це, а вона може раптом позабути ще про одну дуже важливу місію або дар, який дані людині, це відповідальність. Бо свобода вибору, вона закладає в себе відповідальність. Любов закладає відповідальність. Будь-яка місія, вона закладає відповідальність. Якщо раптом ми забудемо про це, ми знову зустрінемося з складними часами і будемо змушені робити себе з цих сильних людей або благати Бога, щоб Він виховав нас, оцих сильних людей, для подолання складних часів. Святий Йосиф, якого ми згадуємо сьогодні, це людина, яка, як кожен із нас, жив в складних часах. Це були часи окупації, це були часи невизначеності,
Це були часи, коли треба було слухати імператора від окупантів і в певний час зібратися і йти у Віфлеєм для того, щоб попросту там пережити перепис населення, щоб там прописатися. Це вимоги діючої влади, і тоді Йосиф і його родина, вони підпадали під ці дії. У той самий час Йосиф був людиною, яка прийняла на себе певну відповідальність, від якої, напевно, десь в глибині серця він би хотів відмовитися. Так, звичайно, він, як кожен інший ізраїльтянин, очікував, що в світ прийде Месія. Але ж в житті кожного з нас так буває. Так, я розумію, великі дії відбуваються, але нехай вони відбуваються за тином, у сусіда. Нехай інша людина візьме на себе цей хрест, а я такий сірий, непомітний, я буду таким, от яким є сьогодні, і тоді, як Йосиф, ми би сказали: Господи, роби справу, я навіть помолюся, щоб вся справа була щасливою, але мене не треба до цього залучати. Йосиф намагався був так зробити, але Господь переконав його, що він не боявся, прийняв Марію, прийняв дитято і захотів розпочати таку нову сторінку не тільки власної історії, але історії спасіння цілого світу. І ми сьогодні, ми вдячні, звичайно, нашому Господу Ісусові Христові, який помер за нас на хресті, який воскрес, і зараз ми це святкуємо, але так само можемо бути сьогодні вдячні Йосифові, що він погодився стати учасником цієї історії спасіння. Були ще інші моменти, які важливі є в житті святого Йосифа. Моменти, які він передав Ісусові, і які Ісусові в певному моменті його історії, його діяльності, вони, можна сказати, шкодили. Так в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, звідки це в Ісуса, не він, чи не він є сином оцього робітника, працівника, і коли ми вживаємо слово, грецьке слово «тектон», знаємо, що насправді цей фах міг бути такий дещо ширший, це могла бути обробка твердих матеріалів, як кажуть, це міг бути камінь, дерево, залізо, це сьогодні маємо такі вузькопрофільні фахи. На той час ми розуміємо, що це мала бути людина, міг бути будівельником, міг виконувати інші якісь роботи, якими так само міг ділитися зі своїм названим сином. Але сьогодні в певній дискусії це Ісусові не допомагає, а ставить на ньому таке певне тавро сина столяра. Ставить на ньому тавро людини, яка виконує якусь просту і таку дуже необхідну, але просту роботу. Жоден начебто мудрець. Я не буду вдаватися знову в певні дискусії, які провадяться щодо цих слів, коли слово «мудрець» також використовується по відношенню до тектона. Але хотів би сказати тільки це в ключі сьогоднішнього Євангелія від Матея. Ісус був затаврований своїм опікуном, тобто його фахом, який на нього перейшов як така ознака дуже простої, звичайної людини. І ця проста, звичайна людина спасла цілий світ. Ця проста, звичайна людина назовні була, є нашим Господом Ісусом Христом, який і кожного із нас сьогодні вчить, що якщо ти будеш із Господом, якщо Господь буде у твоїй справі, то незалежно з якого роду племені походиш, незалежно який фах маєш, Господь може долучити тебе до справи спасіння. Яка допомога необхідна сьогодні нашій церкві, нашим громадам, нашій державі, в якій Господь дозволив нам всім народитися? Ми знаємо, сьогодні є дуже багато викликів, які ми мусимо взяти собі на плечі, перед якими мусимо стати. І я би хотів в певному сенсі продовжити цей євангельський сюжет, коли Йосиф відкривав для себе нову місію, якою він не планував,
До речі, хочу сказати, Марія також не планувала саме такої дороги, тому їм, напевно, було про що ділитися, про що говорити. Але хотів би так само сьогодні продовжити те, про що говорив отець Енріке на конференції перед цією святою меси, вміння прийняти нове життя, яке кличе Господь. Давайте станемо на крок назад і згадаємо наші, будемо говорити, ті слова, які ми неодноразово десь, можливо, принаймні в серці промовляли. Чому нас так мало і чому сьогодні нам не вистачає рук для оборони нашої держави? Треба собі пригадати і міцно вдарити себе в груди за те, що протягом часів незалежності, а ми тільки офіційно вбили понад 30 мільйонів українців, тобто наших співгромадян. Ті слабкі часи, вони виховують в людей таку рису патерналізму, коли всі наші біди ми готові скинути на когось іншого. Всі прийняття відповідальностей ми готові скинути на когось іншого. Хто винен? Президент. Хто винен? Міністр. Хто винен? Голова селищної ради, єпископ, настоятель. Будь-хто, насправді, ми можемо шукати цих винних, забуваючи, що ми самі є в цьому процесі. І тому, коли ми сьогодні ще раз задамо собі запитання, як нарід, чому нам не вистачає рук, чи на передовій, чи в лікарнях, чи в багатьох інших місцях, згадаємо останні 30 років, і відповідь відразу буде для нас зрозуміла. Тобто, як цілий нарід, ми можемо бути причасниками цього великого лиха, як дито вбивство. Але хотів би сьогодні залишити, перш за все, звичайно, чоловікам, які приймають певні рішення в своєму житті, але так само кожної родині, яка почує сьогодні це слово. Ми є в складних часах, а ці складні часи переживають не тільки дорослі, але і діти. Є ще певна категорія дітей, які в силу певних обставин, вони народилися не в дуже добрих родинах, в сім'ях, і, наприклад, були позбавлені, і позбавлені своїх батьків. Вони є такими сиротами при живих батьках, або стали сиротами, наприклад, внаслідок бойових дій вже в Україні. Як з історії знаємо, часи після війни, або вже навіть в часі війни, вони змінюють певну культуру мислення певних людей. Нам, чоловікам, я перш за все буду зараз говорити, нам є притаманне завжди якби хвалитися, тішитися тим, що зробили ми. Насправді це може бути, там кажуть, що часом шлях до серця чоловіка то через шлунок, так? А я би додав до цього, може ще через признання того, що він зробив. Колись в мене була така ситуація, коли мав готувати одну родину до шлюбу, але чоловік, він відмовлявся від будь-якої катехези, він говорив, йому взагалі немає про що там вчитися, може погодитися якось на той шлюб, але жодної підготовки. І так сталося, що я відвідав його в його дому, і насправді без жодного лицемір'я, але дивувався дуже гарному там ремонту, який був зроблений. Його це так втішило, що під кінець нашої розмови він сказав, я буду готуватися до шлюбу. І насправді дуже гарна підготовка була, дуже гарне навернення цієї людини. Але хочу сказати, цей шлях був не через шлунок. Я нічого не готував, я не є фахівцем з цієї області. Але просто треба було признати, що так, ти добре це робиш. Є ще інші ситуації, коли люди говорять один до одного, і в мене була також така ситуація в одній парафії, де чоловік і дружина, які вже свої дітей поставили на ноги, вони щось колись там начебто сказали одне одному, а може б ми всиновили когось? І
не знаю, не пам'ятаю, з якої сторони було, якби така, був такий контраргумент. Ні, ми самі ще молодці. Тобто перед нами ще не закрите майбутнє. Але потім прийшла така ситуація, коли в місті з'явилася інформація про дитину, яку якась мати, виходячи з маршрутки на зупинці, уявимо собі, да, через Гнівень проходить якась маршрутка між містами, і мати в звичайній такій торбі залишила дитину на біля зупинки, недалеко, сіла в машину, в цю маршрутку і поїхала далі. Ця звістка, звичайно, пройшлася по цілому місті. І коли ці двоє знову зустрілися один на одного, хтось із них розпочав розмову. «Ти думаєш те саме, що я?» Він каже: «Ну хіба так. Беремо? Беремо». Я розмовляю з представниками влади. В нас сьогодні дуже багато дітей, які потребують батьків. А в нас дуже багато дітей, які потребують сьогодні патронатних родин, принаймні на певний час. І влада навіть говорить, готова платити навіть цим родинам, які візьмуть на певний час, на місяць, на два, візьмуть дітей до того моменту, поки вони будуть влаштовані в інші сім'ї. Ми знаємо, ми відходимо від цих образів дитячих будинків, вони мають знайти своє місце в сім'ях, але сьогодні, щоб вони не жили десь в лікарні або десь там в спортзалі, влада звертається до нас: візьміть цих дітей. Я хочу залишити сьогодні оцю думку для тих, хто слухає сьогодні Боже Слово. Хочу залишити думку, що не завжди можна стати щасливим батьком тільки тоді, коли ти про цю дитину будеш говорити: «Це моя, це моя, це я породив її». Йосиф не мав можливості це сказати про Ісуса, але в свою родину впустив хіба найкращого сина, про якого тільки можна мріяти. Ми не знаємо, можливо, серед саме тих людей, які потребують сьогодні всиновлення, людей, молодих людей, майбутніх громадян України, можливо, буде той, хто стане президентом нашої держави, можливо, той, хто врятує її від якогось наступного лиха. Хтось каже: я не маю сили для того, щоб прийняти когось в свою домівку. Пане Франику, дякую за свідчення. Саме тоді, коли було дуже важко прийняти дитину, приходила чергова, і Господь давав нові сили. Господь давав все необхідне, бо в цьому моменті, маємо сказати, це не я керую процесом. Це Господь чомусь сказав мені про того чи про іншого, хто сьогодні потребує допомоги. Я хочу лишити це слово кожному сьогодні на роздуми. Хочу лишити кожному чоловікові як певний виклик. Як виклик сьогодення, як виклик трудних часів. І хочу нагадати чоловікам про оцей труд прийняття рішення, можливо, про останнє слово, так, в родині. І ми мусимо це робити, якби важко нам це не здавалося. Дивлячись на сьогоднішнє паломництво, я так собі мислю, що після війни, або вже навіть сьогодні, ми будемо дуже шанувати чоловіків, бо їх стає мало. Ми будемо шанувати їх місію, але хочу сказати чоловікам, вони мають бути гідні цієї місії. Нехай святий Йосиф буде нам сьогодні в цьому помічником. Нехай він допоможе нам сьогодні відповідати на знаки часу, на виклики часу. Якщо ми тільки захочемо зробити крок далі, завжди знайдеться необхідна інформація щодо цього. Але є багато ще інших викликів, які ми сьогодні, як насправді працівники, маємо взяти на себе. І останнє.
Декілька днів назад я так само мав проповідь, роздумував над цими словами, коли ми разом, навіть з деякими тут присутніми, були на службі Божій в храмі Святого Миколая в Києві, які нам в черговий раз не повернули. Так, маємо сказати, нас в черговий раз влада обманула. Але ми все одно йдемо вперед. І мені на серце потрапив найбільше, власне, сьогоднішній псалом, який ми так само читали, це 90-й псалом, який говорить про ізраїльтян, які були невдоволені монархією, які були невдоволені тими процесами, які відбуваються навколо, які були тими людьми, як, можливо, навіть дехто із нас, який, можливо, навіть в певному сенсі втрачає віру, бо опадають руки, і ми говоримо, що немає виходу з цієї ситуації. І тоді, власне, вони молилися, вони співали цей псалом, псалом 90, який знову повертає людину до порядку, який знову повертає людину до тих обітниць, які Господь дав людині. Господи, Ти став для нас притулком з покоління в покоління. Перш ніж народились гори і були створені земля і всесвіт, Ти Бог від віку і до віку. Це ті слова, які ми маємо сьогодні, навіть, можливо, в ситуації без виходу, маємо повторювати постійно. Він Бог від віку і до віку. Ти повертаєш людину у порох і кажеш, о, сини людські, повертайтеся. Все наше життя, воно розраховується там на небі, зі сторони Бога. І Він каже, люди, йдіть до мене. І ціле наше життя, ціле наш подорож в ту сторону. А ми всі чекаємо особливого дня, коли оголошиться цей справедливий мир в нашій державі, коли повернуться наші захисники. Ми не знаємо, коли це відбувається, але цей самий псалом наприкінці говорить, наповни нас вранці своїм милосердям, щоб ми раділи і веселилися всі дні наші. Про які дні наші говориться? Не лише про ті на цій землі, але також у вічності. А там ми будемо втішатися тоді, коли ми всі наші місії вірно виконуємо. Коли чоловік перед Господом зможе пригадати всі ті слова, які приходили, чи то вночі, чи під час адорації, під час приватної молитви, коли Господь промовляв і говорив, візьми, як до Йосифа, візьми дитя і жінку і втікай до Єгипта, а сьогодні повертайся. І коли ми там разом із Господом зможемо підсумувати і сказати, так, більшість з цих закликів ми виконали. Дай Боже, щоб кожен із нас виповнив більшість оцих закликів, і нехай сьогоднішнє паломництво до санктуарію святого Йосифа ще більше утвердить в нас оцю місію чоловіків, цю особливість цієї місії, в жодному випадку, зараз в цьому випадку, не понижаючи місії кожної жінки, матері, але хотів би, власне, підкреслити сьогодні цю чоловічу місію, бо Господь саме за нею буде нас питатися. Нехай добрий Господь, який відкриває перед нами сьогодні ці місії, нехай здасть необхідні сили для їх виконання. І особливо прошу сьогодні просити у своїх молитвах за тих чоловіків, за тих мужів, від кого залежить наше завтра, як в церкві, в наших помісних громадах, так в цілій нашій державі. Вони насправді несуть сьогодні дуже великий тягар, як ми говорили, і чоловіки, і жінки. Особливо прошу за цих чоловіків, і саме за чоловіків тут прибулих, і за кого молимося, за наших захисників, за можновладців. Я служу сьогоднішню святу Євхаристію, і нехай наша молитва буде почута. Амінь.